Наступного гостя Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської райради, з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо, слава Україні. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Вікторе, дуже часто за останній період з'являються повідомлення, що ось у Бердянську і в Бердянському районі, зокрема, відбувається якась бавовна, щось чутно, якісь вибухи. Розкажіть про це детальніше, будь ласка, та чи відомі наслідки ось таких випадків? Останній тиждень був дуже визначний, з визначними такими подіями щодо бавовни, і ми раділи тому, що в Бердянському районі в кількох селах були рознесені і особовий склад, і боєкомплекти, які там знаходилися, і певна техніка, бо ми неодноразово спілкувалися про те, що саме по селах окупанти багато ховають техніки, багато ховають своєї цієї військової інфраструктури, якомога далі від людських очей. Але це все зовсім перезавантажилося вчора ввечері, бо вчора ввечері, десь близько 23-ї, відбулася просто мега-бавовна в Бердянську, яку, я не знаю, майже рік практично такого масштабу не було. І було близько 5 прильотів в різні місця і на захоплені підприємства, на заводи на території міста, і, судячи з усього, в порт в морський. І крім того, на околиці одного із сел. Результати зараз, тільки ранок, результати наразі невідомі, але судячи з того, як воно вчора палало і яка була детонація, то це було більше, ніж точні прильоти, і коефіцієнт корисної дії тут неймовірний, просто по знищенню тилових позицій окупантів. Шторм Шедоу і Дждам, судячи з усього, наше все, як то кажуть. І окупанти нічого не можуть, на щастя, своїм хвальоним ППО з ними зробити. Пане Вікторе, якраз таки припускають, що, ймовірно, Storm Shadow прилетів по дислокації російських окупантів. І чули, що установка С-300 була знищена, але ми, звісно, будемо чекати на більш детальну інформацію щодо результатів згодом. Але я сподіваюся, що ви знаєте про результати, які були 21 травня щодо бавовни, яка теж сталася в місті Бердянське, і також був гучний і добрий приліт. Будь ласка, розповідайте, що там сталося і чи були ліквідовані самі окупанти, окрім їх техніки та зброї? Власне, так. Да. Особовий склад був ліквідований, але не завжди тут, якщо ми кажемо про Бердянськ, то не завжди саме мова йде про Бердянськ, бо у нас є до цього особливо там невідоме село Берестове, яке стало відомим на всю країну буквально за 2 дні, бо там от за 2 дні якраз і найбільша була кількість особового складу знищена, а протягом цих 2, може 3 днів було по десь сумарно під 10 таких серйозних прильотів. І тут я не можу стверджувати саме чим, але вони були теж дуже результативними. І я думаю, що сумарно ця вся бавовна за останній час, за останні кілька днів, і думаю, що ми можемо рахувати втрати росіян в сотнях особового складу. Якщо раніше у нас особовий склад там дислокується в різних точках, в різних місцях і ховається загалом, і більше успіхів прильотів по боєкомплекту і техніці, то зараз особовий склад страждав в тому числі. І біля аеропорту, нещодавно в бік аеропорту був прильот, як повідомляли органи офіційні, в командний пункт чи пункт управління. Там була мова не про кількість особового складу, а про його якість, бо у нас на аеродромі розміщується техніка, відповідно, льотна техніка, і там є сподівання, що були знищені окупанти, які або літають, або командують, тобто їхні втрати будуть дуже серйозними для них і для їхнього супротиву під час нашого контрнаступу.